На свято Дивоцвіт Лесиного гаю Людмила Литвиновська прийшла разом з чоловіком та донечкою. Стараюсь приходити до кожного року. Єдине було виключення минулого року, оскільки ми очікували на поповнення нашу маленьку дитинку. А так кожного року стараюсь не пропускати цього свята, оскільки це дуже українське свято, дуже традиційне таке. І наш край має пишатися тим, що тут жила, тут працювала Леся Українка. Бюджет свята – близько 20 тисяч гривень, каже співорганізатор Лариса Труш. Через нестачу коштів кількість учасників заходу цьогоріч зменшилась. Щоб запросити колектив, треба було проплатити там і за дорогу, і якесь харчування, і, звичайно, розмістити людей, щоб вони заночували. Львів'янка Любов Бессараб у Гадячі вперше. Жінка каже, здивувало те, що від будинку мами-поетеси Олени Пчілки нічого не лишилося. Тому що нам екскурсовод показала фотографії, як він виглядав на фотографіях і на картині, що нам показували. Розуміємо, що це був дійсно маєток, який заслуговував на увагу. Розуміємо, які діячі культури своєї епохи там побували. Шкода, що цього немає. Олександр Зозуля показує місце, на якому стояв двоповерховий будинок Олени Пчілки в кінці 19 століття. Майже ми на території будинку знаходимося. Олена Пчілка придбала землі і побудувала будиночок за власні кошти для хворої Лесі. За словами Олександра Зозулі, будинок знищили навмисно. Один з майстрів, який будував будинок і який не отримав грошової компенсації, яку він хотів, він виступив ініціатором знищення цього будинку. Це відбулося десь близько 24-го року, розумієте, тоді, коли вже вона була радянська влада. Свято «Дивоцвіт Лесиного гаю» проводять 29-те. Захід організовують на території урочища «Зелений гай», який розташований над річкою Псел. Ольга Гриненко, Павло Бардеш, Полтавські телевізійні новини.